Сьогодні будемо роздумувати над 21 розділом Євангелії від Луки. Подивимося на те, що буває з людьми, з тими людьми, котрі пробують жити згідно того, що їм говорить Господь. Які є відносини в родині трапляються, наскільки трудності з'являються, наскільки важливо для людини, щоб вона залишалася віруючою для Христа до кінця. І коли деякі говорили про храм, що він прикрашений коштовним камінням і посудом, він сказав: «Надійдуть дні, в які з того, що ви тут бачите, не залишиться каменя на камені, який не зруйнується». І запитали його: «Учителю, коли ж це буде? Яке знамення, коли це має статися?» Він сказав: «Стережіться, щоб вас не ввели в оману, бо багато прийде у моє ім'я, кажучи, що це я. І час цей наблизився. Отже, не ідіть слідом за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо цьому належить бути раніше, але то ще не кінець». Тоді сказав їм: «Повстане народ на народ і царство на царство. Будуть великі землетруси місцями, і голод, і пошесті, і жахливі та великі знамення з неба будуть. А перед усім тим накладуть на вас руки і гнатимуть вас, видаючи в синагоги і у в'язниці, і поведуть перед царів і правителів за ім'я моє. І буде це вам на свідчення. Отже, покладіть собі у серцях ваших не загадувати наперед, що відповідати. Бо я дам вам уста і премудрість, які не зможуть противитися, ні суперечити усі супротивники ваші. І видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і декого з вас умертвлять. І зненавидять вас усі за ім'я моє, але й волосина з голови вашої не пропаде. Терпінням вашим спасете душі ваші». Дуже крепкі слова. Я б сказав, навіть небезпечні слова. Важкі слова. Після таких слів, знаєте, аж вірити не хочеться. Скоро має прийти терпіння, скоро мають прийти переслідування, скоро має прийти неприйняття, скоро мають прийти трудності в родинному житті. То краще може не вірити. Так простіше, так легше. Так можна з людьми будувати нормальні відносини. Так ніхто нікого, проти нікого повставати не буде. Так ніхто нікому кривди не буде робити. Так буде спокійно. Знаєте, але все одно з'являється питання, чи так краще? Хто в житті хоче спокою, я не знаю. Знаєте, папа Франциск в Кракові говорив таку річ, що проблемою сьогодення є те, що молода людина пробує стати овочем. Що для молодої людини нічого не хочеться, крім того, як сидіти на дивані і нічим не займатися. Молода людина перестає приймати рішення. Молода людина перестає, тут навіть не те, що перестає, навіть не хоче бути важливою часткою суспільства. Молода людина переконана в тому, що за неї інші все повирішують. Це такий пасивний підхід до життя. Такий неприємний підхід до життя. Іншою такою тенденцією, яку нам вмовлюють в різний спосіб, це є те, що ми не мусимо нічого приймати, жодні рішення. Що інші нам повинні щось зробити. Та, що батьки нас народили, і батьки повинні нас виховувати. Коли ми стаємо дорослими, батьки повинні нам давати гроші на навчання. Коли ми одружуємося, батьки повинні нам з сел чи з маленьких міст передавати картоплю і іншого типу речі. А ми собі маємо жити так, що нам все належить і нам нічого не є потрібно. І, на жаль, багато людей зараз в такий спосіб живе. Що кожний або всі мені щось є винні. Так само є такий підхід, що Ісус мені повинен дати спасіння. В нього немає виходу. Також з такими речами зустрічався. Що скоро Господь мене сотворив, скоро Ісус за мене помер, то в нього немає іншого виходу, як мене спасти. Знаєте, це певного роду утопія. Це певного роду такий підхід неправильний.
Можна багато чого поганого говорити, да, але не буду. Сьогоднішній Євангелій нас заохочує до відповідальності. До відповідальності, що означає бути людиною? Якою я маю бути людиною? До відповідальності за прийняття своїх рішень. До нескидування відповідальності на іншу людину. Сьогоднішній Євангелій нас заохочує до того, щоб ми були солідними людьми. Щоб ми вміли відстоювати свої принципи. Щоб ми вміли йти за своїми пріоритетами. Щоб ми не боялися здобувати свої цілі. Відомо, що буде важко. В будь-якому аспекті життя не є легко, якщо людина не сидить на місці, до чогось стремиться. Якщо людина має якусь ціль і чогось здобувається, завжди є важко. Завжди є трудності. Завжди є люди, які сувають палки в колеса. Завжди є люди, які нарікають, пальцями тикають, які принижують твою гідність і принижують твій авторитет. Завжди так є. Але питання, чи нічого тоді в житті не добуватися? Може, краще це насправді сидіти на дивані, і хай мама приносить їсти, а пізніше хай якось через інтернет познайомлюся, з кимось одружуся, хай дружина, да? Найпростіше цього всього. Нічого не робити, і щоб всі мені щось давали. Сьогодні Ісус нас заохочує до відповідальності. Ісус нас сьогодні заохочує до того, щоб ми були людьми дорослими. Щоб ми перестали бути інфантильними. Да, що часами хтось каже, мені там 30-40 років. Знаєте, я останнім часом говорю людям, що це взагалі не показник. Вік – це не показник. Показник є відповідальність, показник є щоденна робота, яку я виконую, і показник є солідність того, як я роблю те, що маю робити на кожен день. Ісус каже, прийдуть трудності. Але прийдуть трудності не тільки в питанні релігійному, прийдуть трудності в усіх аспектах життя. І питання, чи я захочу бути витривалим. Чи я маю настільки в моєму житті переконань, щоб піти далі, не дивлячись на всі трудності, на ті всі болі, непорозуміння, які мене зустрічають. А Господь дасть нам відваги, а Господь дасть нам того, щоб ми не боялися, і Господь дасть нам благодать, щоб ми хотіли підняти наше місце з дивану і почати щось робити. Нехай так буде.